Доброго ранку. В ефірі новини на 51-му каналі. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. У Дніпрі першокласник випав з третього поверху середньої школи номер 147. Подія сталася 18 вересня близько 2 години дня. Вихователь групи подовженого дня випадково зачинила 6-річного хлопчика в класі. Він намагався вибратися з зачиненого класу через вікно та впав. Подробиці дізнавались наші журналісти. Мені сказали, директор, всі їхали в департамент. Вийти к вам нікому. А пропустите. Кто главный в школе сейчас? Будьте добры, пусть этот человек спустится. Или мы все-таки поднимемся к нему? Но нам сейчас придется подняться. Поймите нас. А вы то, что мне сказали, я довожу к вашему месту. Все, тогда мы идем. Вы не пойдете, потому что я вызову оперативника. Це середня школа номер 147. Саме тут 18 вересня першокласник випав з вікна. Працівники школи відмовили спілкуватися з журналістами за відсутності директора. Ну, я завуч по воспитательной работе. Извините, пожалуйста, ты не поможете? Вот расскажите. Рожденного дня. Единственное, я знаю, что это Носенко Олена Борисовна. Заступник начальника управління освіти міськради Олена Яковенко розповіла, як все сталося. Вихователька вивела дітей з класу, зачинила кабінет. При цьому одна дитина залишилася чи то за шафою, чи то як, ну зі слів, то за шафою. І потім, як говорить хлопчик, я подивився в вікно і чи випав, чи вистрибнув, ми цього не бачили, не знаємо. На сьогодні, відповідно до нового закону про освіту, заклад має кадрову організаційну автономію. Тому внутрішнім наказом вихователя групи продовженого дня відсторонено від виконання посадових обов'язків. Проводиться у школі службове розслідування цього нещасного випадку, який стався. Водночас проводиться додаткова перевірка фактів дій адміністрації закладу. Тому на час цієї перевірки, на час службового розслідування, відсторонено департаментом гуманітарної політики директора від виконання обов'язків. Класні кімнати саме для учнів початкової школи повинні бути на першому поверсі в ізольованому блоці. Зараз хлопець знаходиться в лікарні. За словами завідуючого відділенням реанімації Олександра Лацинського, почуває себе добре. Окрім забою м'яких тканин, обличчя та передньої стінки черева, інших патологій не виявлено. Усі внутрішні органи, кістки скелету – все у дитини ціле. Нема навіть черепно-мозкової травми. Ми плануємо сьогодні перевести хлопця в хірургічне відділення для подальшого нагляду. Я вважаю, що він там пробуде недовго. Наразі поліція проводить досудове розслідування, повідомила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Зараз поліція встановлює всі обставини події на місці, працювала слідчо-оперативна група, також зараз працює співробітники кримінальної превенції. Ця подія кваліфікована як службова недбалість, яка призвела до тяжких наслідків. Зараз триває досудове розслідування. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років без права обіймати певні посади на 3 роки, також з можливим штрафом або без такого. Олена Ростовцева, Сергій Кочет, новини 51-го. Найвірогіднішою причиною захворювання учнів в школі номер 62 стало бактеріологічне забруднення води. Про це під час прес-конференції повідомила представниця Держпродспоживслужби Неля Полюхович. Результати аналізу показали, що у води знаходилась кишкова паличка. Крім того, під час забору вода була жовтого кольору. Наразі за медичною допомогою звернулось 39 учнів. У 3 виявили норавірус або так званий кишковий грип. Всі діти, які були госпіталізовані, вже виписані з лікарень. Зараз школа закрита. В ній мають виправити всі порушення. Після знову проведуть аналізи. Тільки після цього заклад знову запрацює. Централізована подача гарячої проточної води у цьому закладі взагалі відсутня. І для вирішення цього питання встановлено резервні водонагрівачі у кількості 8 одиниць. Ці резервні водонагрівачі розміщені по різним етажам з розводкою до різних кабінетів, але вони всі між собою поєднані в єдину мережу. І ми робимо таке припущення, що саме гаряча ця проточна вода змішувалася з
централізованою холодною проточною водою і виникло саме таке забруднення. На вході до школи вода питна відповідає лабораторним дослідженням, а у самому закладі питна вода по закладу не відповідає за кольоровістю, за каламутністю і мікробіологічними показниками. Теж ще встановили низку порушень на харчоблоці, які саме пов'язані з безвідповідальністю працівників харчоблоку. Це говорить про те, що у змивах, які відібрані з обладнання, з інвентарю розроблювального, теж виділено умовно-патогенна флора, яка говорить про те, що не дотримувалися правила миття, правила дезінфекції кухонного посуду. На харчоблоці мало місце, відсутність гарячої проточної води, підведення до умивальників перед обідньою залою, відсутність гарячої проточної води у санвузлах для працівників харчоблоку, що говорить про те, що працівники могли не дотримуватись правил особистої гігієни. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами і дізнавайтесь більше. З вами був Анатолій Івченко. На все добре.